А наша редакція спробує знайти сьогодні родину для чотирилапої. Хто потребує тепла та турботи, нам розповість наша гостя. Це голова громадської організації «Зооплатформа», директор притулку для тварин Марія Варченко і наша друга гостя. Трошки вона починає засинати. Це Есті. Есті вже встигла підкорити серця нашої редакції. В неї неможливо не закохатися. Моє серце просто вже зайнято пухнастим щастям кицю. Розкажіть її історію. Хто вона? Скільки їй рочків? Чи вона ще цуценя? Це ще цуценя. Ця красуня була знайдена ще на початку тижня. Ось за кілька днів вона вже зірочка вашого ефіру. Їй всього лише 2 місяці. Вона зараз важить до 5 кілограмів, а виросте середнім песиком. Це метис. Вона була знайдена дітьми на будівництві. Вони вирішили допомогти песикам. Забрали її сестричок, віднесли на ринок, роздали. А ця дівчинка не знайшла дім, тому її принесли додому, вже дорослі звернулися до нас, до притулку, до волонтерів. От зараз Есті демонструє те, що у нас дуже затишна атмосфера, тому що вона вперше в такій просторі студії, але вже затишно себе відчуває і засипає. Але я закликаю наших глядачів, не пропустіть, тому що це велике щастя, коли тебе зустрічає ось така щира маленька тваринка. Тож ви бачите зараз на екрані номер телефону, можете зателефонувати, якщо ви побачили і відчули в серці, що це ваше щастя. От наскільки, до речі, складно знаходити людей, які готові прийняти от зараз саме під час війни маленьких цуценят, тим більше, що я так розумію, багатьох саме, що стосується собак, відштовхує те, що, а я не знаю, якою вона буде, як вона виросте, розміри. В принципі, з початком війни люди стали відноситися до встановлення тварин трошки лояльніше. Якщо раніше зверталися більше до розплідників, то зараз звертають увагу на тварин з притулку в першу чергу. Тому що в притулках також з'явилися і породні собаки, і можна підібрати тварину саме за певними побажаннями. Ми завжди говоримо про те, що треба не боятися висловлювати ці всі побажання, оскільки хтось готовий прихистити тварину невеличкого розміру, хтось очікує, що в неї буде спокійний характер, хтось навпаки готовий проводити більше часу десь в лісі на природі. Тому, якщо висловлювати певні побажання волонтерам, то ми намагаємося підібрати тварину, яка буде пасувати саме темпу життя сім'ї. А стосовно розміру, так важко сказати, але при цьому, коли вже тварина стає частиною сім'ї, з'являється любов, з'являється розуміння, вже на другий план відходить питання того, наскільки великою вона буде. Наприклад, ми розуміємо вже з нашого досвіду, що Есті виросте середньою собачкою, і ми про це попереджаємо. Ви називаєтеся не просто притулком, ви називаєтеся, я звернула увагу, центром адопції. Що це означає? Тобто те, що ви підбираєте, якось бачите людину, яка хоче стати хазяйкою, там, господарем цієї чотирилапого, і під характер підбираєте, чи як? По-перше, коли створювався притулок, це було 6,5 років назад, ми намагалися створити притулок такого сімейного типу, там, де кожній тварині буде приділятися дуже багато уваги. І, відповідно, і працівники притулку, і волонтери знають характер кожної тварини, знають медичні показники. І, відповідно, коли людина потрапляє в притулок з бажанням прихистити тварину, ми намагаємося встановити комунікацію і, знову ж таки, підібрати, дійсно, як ви кажете, за характер, за певними, за темпом життя, за звичками, для того, щоб максимально органічно і швидко тварина адаптувалася в новій сім'ї. А також ми працюємо вже завдяки досвіду достатньо швидко, якісно в питаннях пошуку тваринам дому, оскільки в деяких притулках тварини живуть пожиттєво, в рамках хоспісу. Ми хочемо, щоб кожна тварина знаходила дім і прикладаємо для цього максимум зусиль. В нас є менеджери з адопції, які супроводжують при усиновленні тварини інформаційно, підтримують, розказують, завжди на зв'язку і готові підказати в потрібний момент.
Я дуже рада, що їй затишно, але мені дуже прикро, що у наші глядачі не побачили оці очі, які просто мене підкорили. Есті, нехай тебе побачать, потім будеш відсипатися. Ви бачите номер телефона, за ним ви можете зателефонувати і повідомити, що Есті – це частина вашої родини, ви це відчули. Під час... Коли почалася Велика війна, багато хто казав, що саме ставлення до тварин визначало такий, як проходиш тест на людяність. Лишаєш чи навпаки береш тваринку додому. Тим не менш, ця ж проблема безпритульних тварин, вона існувала і до війни. Просто війна її виштовхнула на поверхню, наскільки я розумію. Жорстоке ставлення до тварин. Притулки – це шлях вирішення? Чи все ж таки, які шляхи вирішення ви бачите? Тому що ви кажете, що це не вихід, коли собака буде жити або котик буде жити весь час в притулку. Це дуже системне питання, насправді, оскільки дійсно притулки не є вирішенням, особливо це стосується великих притулків, там, де тварини просто пожиттєво закриті в клітках. Це мій особистий біль, тому що треба прикладати більше зусиль для прилаштування, для того, щоб тварини не просто були прибрані з вулиці, а для того, щоб вони потрапляли в нові домівки. Крім того, це має бути також допомога фондів, не тільки в питаннях утримання, знову ж таки, притулків, а й в моментах прилаштування. А також українцям варто задуматись про те, чи, можливо, якщо в їх сім'ї вже є домашній улюбленець, можливо, вони готові взяти компаньйона для того, щоб котику собачці було веселіше. А чи не буде навпаки, виникне конфлікт? От в якому віці краще тоді їх разом, щоб вони з'являлися, чи братик, чи сестричка? Ми радимо, якщо вже є тварина, брати або молодшого віку, тобто цуценя або кошеня. І дуже класно працює, коли це комбінація з різними статями. Тобто, якщо вдома вже проживає песик-хлопчик, зверніть увагу на дівчат. Зверніть увагу на цю дівчинку. Ви бачите, що вона дуже спокійна, тому не треба боятися. Вона дуже слухняна. Перший раз в студії. Чужі люди. Есті, ви бачите номер телефона. Не зволікайте. Жорстоке поводження. Чи стикалися ви з такими історіями? На жаль, в Україні ця історія, можна сказати, частина культури. Якщо не говорити про радикальні випадки, коли це фактично насилля, ми не забуваємо про випадки того, що раніше не було такого питання стерилізації, і весь приплід новонароджений з покоління в покоління, він просто знищувався. І, в принципі, на жаль, в селах це велика проблема. Наприклад, ми були волонтерами в проєкті, який займався стерилізацією по всій Україні, і дуже багато людей приносили тварин і розповідали історії, що це, в принципі, вперше, оскільки раніше ще їх батьки так вчили, що якщо в дворі живуть тварини, відповідно, з'являється приплід і від нього потрібно найшвидше позбуватися. Зараз ми сподіваємося, що ця тенденція зміниться, оскільки з початком повномасштабної війни все-таки українці більше розуміють про гуманність, про цінність життя. І, відповідно, завдяки цьому ми дуже сподіваємося, що буде також просвітницька робота, інформаційна робота для того, щоб було менше таких випадків. А стосовно жорстокого поводження з тваринами, після прийняття закону і, головне, після перших випадків покарання за цим законом, я думаю, що всі, хто проявляли жорстоке поводження, вони стали більш обережними, якщо так можна сказати. Наскільки я розумію, проблема в тому, щоб довести. Тобто і обмежені в своїх повноваженнях поліція. Тому що якщо це приватна власність, квартира, от ми теж спілкувалися з вашими колегами, з волонтерами, і от вони стикалися з тим, що просто в квартиру не мають права зайти, хоча там знущаються, утримують, не доглядають тварин. От який може бути шлях? Насправді, до нас часто надходять дзвінки також від сусідів, від знайомих, які спостерігають за таким жорстоким поводженням. І дійсно, тут трошки зв'язані руки, оскільки поліція не має права конфіскувати тварину, не має права зайти на приватну власність. І, відповідно, для цього потрібно збирати певні докази. Це робота дійсно громадськості, яка має бути пильна до таких випадків. І після того, вже якщо є певний фактаж, треба обов'язково все одно звертатися до правоохоронних органів.
органів, писати заяву і передавати всю інформацію, яка є. Зараз на екрані ви бачите і QR-код, і я попрошу вас доєднатися до збору. Це для притулку зооплатформа, щоб наших волонтерів була можливість хоч певний період утримувати. Я так розумію, ви стерилізуєте. У нас повний медичний догляд, ми обробляємо тварин, всі тварини мають паспорти, тобто вакциновані. Ми хочемо, щоб вже тварини їхали в сім'ї повноцінно з медичною такою книжкою про історію хвороб і вже були повністю здоровими. Отже, за QR-кодом ви перейдете на сторінку притулку в Інстаграмі, там вже знайдете всі реквізити. Але я розумію, що нині українці... Те, що мають, вони намагаються більше задонатити для Збройних сил України, для сил спецоперації, сил оборони. Яким чином, які джерела у вас ще є? Чи все ж таки надходять від людей гроші? Після повномасштабного вторгнення багато фондів почали також цікавитися питанням безпритульних тварин. Наш притулок також працює і допомагає військовим таким чином, що ми приймаємо тварин з прифронтових територій до окупованих територій. В принципі, за останні 2 роки нам довелося перепрофілюватися і в першу чергу допомагати військовим там, оскільки тварини, які накопичуються біля певних позицій, вони дуже небезпечні для того, щоб викривали позиції, тому ми часто приймаємо тварин там в енні кількості одразу. Тобто завдяки фондам тварини з деокупованих територій, з прифронтових вивозяться в Київ, в великі обласні центри, і притулки вже приймають. Відповідно, ми працюємо зараз найбільше з питанням допомоги саме військовим. Вони особливі, ці тварини, саме з фронтових зон? Ми приділяємо, звісно, дуже багато уваги їх психологічному здоров'ю. З того, що ми зразу зрозуміли, вони дуже голодні і наднормово харчуються, треба регулювати це питання. Також вони бояться вибухів, які ми також можемо чути. І, відповідно, в моменти, коли повітряна тривога, особливо, якщо це песики, вони в вольєрах, ми намагаємося забирати в будинок для того, щоб вони бачили людину, були в контакті, і тоді набагато простіше коригувати їх психологічний стан. А тим людям, які вже мають домашнього улюбленця, от що б ви порадили, що робити, наприклад, тривога, чуєте вибухи? Я розумію, що вже 3-й рік ми вже якось з своїми улюбленцями знайшли шляхи заспокоїти, а іноді вони нас попереджають, до речі. У мене так було теж, ще не було тривоги. Але все ж таки, як ви радите себе поводити з домашнім улюбленцем, з собачкою, з котиком? Ви праві, що вже за цей час, в принципі, власники розуміють, як поводитися конкретно з твариною в плані, яка її реакція, але важливо бути в контакті, але при цьому не підкріплювати страх. Тобто дуже часто в цей момент люблять загодовувати або давати якісь ласощі для того, щоб відволікти. Таким чином підкріплюється ось цей стресовий стан. Тому потрібно бути в контакті, давати свій простір, звичайно, брати в укриття, якщо це потрібно. Але при цьому не загодовувати, тому що це така розповсюджена помилка, яку роблять власники. От щодо евакуації, чи стикалися ви з ситуаціями, коли, наприклад, на початку на Харківщині, я пам'ятаю, теж виїжджала жінка, чоловік відмовився їхати евакуюватися тільки тому, що його, наприклад, там не пустили в автобус з його собакою, жінку так само, потім їй, це така історія з хеппі-ендом, їй привезли цю собачку. Ви з цим стикаєтесь? От що робити законодавчо, можливо, які права людей, в яких є домашній улюбленець, а його не приймають там, наприклад, туди, куди їх привезли, розмістили. Що робити? Насправді ми як притулок, як приймаюча сторона, приймаємо тварин. Відповідно, є організації, які безпосередньо допомагають їм, людям евакуюватись і тваринам потрапити в притулки. Тому безпосередньо зараз вже більше цих організацій, до яких можна звернутися за евакуацію саме тварини, якщо є така необхідність, і якщо так сталося, життєві умови, вона лишилася на прифронтовій території, куди ще можна потрапити, можна звернутися до них для того, щоб звернули увагу на це питання і за можливості забрали, привезли до
до місця дислокації. Це пам'ятаєте, як була ситуація, коли дітей не пустили в укриття і потім вносили зміни, але от треба було такому статися і опублікувати цю інформацію, щоб людяність перемогла. А той, хто ще не подзвонив, у вас є ще кілька хвилин роздивитися на Есті. Вона чекає на свого власника, свого старшого друга. І на завершення, от я б хотіла спитати, якщо людина ще не готова взяти, але чим вона може вам допомогти? До вас приходять теж, стають волонтерами на певний час? Наш притулок знаходиться в селі Вороньків Бориспільського району Київської області. Завжди запрошуємо в гості. Ми будемо раді, якщо з тваринами будуть приїжджати, комунікувати. Це, в принципі, найважливіша і найосновніша завдача волонтерів, щоб тварини були соціалізовані і були готові до життя, наприклад, в місті. Тому у нас постійно відбувається вигул за територію собак на повідках, щоб вони розуміли, що таке місто, як треба себе поводити. З котиками у нас є дві чудові кімнати, де можна провести час, погратися. В них є також спеціальні меблі для котиків, де вони можуть лазити і, ну, псувати. Все створено для котиків. Ви можете приїхати, провести час. Також ми запрошуємо з дітьми. У нас в теплий час є місце, де розміститися, випити чай. А була історія, яка, от, наприклад, підкорила вас, вразила в саме серце? Насправді, за стільки часу роботи таких історій дуже багато, але якщо із останніх, те, що в мене все ще щемить серце, це прилаштування котика. Евакуювали військові з Вовчанська сім'ю котиків, і буквально через кілька днів дівчинка забрала кошеня, тому що кілька місяців до цього тато загинув в Вовчанську. І відповідно, ця історія, і вона так раділа, тому що є ось такий от спогад, який теплий, буде її гріти в контексті того, що вона може контактувати з кимось і всю цю любов і тепло віддавати. Я бажаю, щоб найбільше всі ваші вихованці знайшли свої родини. Дякуємо, що сьогодні прийшли, що сьогодні підкорили нас. Я сподіваюся, що вже є людина, яка зателефонувала за номером, який ви бачите на екрані, і готова взяти Есті до себе додому. Дякую, пані Марія. Це була Марія Варченко, голова громадської організації «Зооплатформа».